Основна мішень силовиків в окупованому Криму – кримські татари. Зі 105 осіб, яких окупанти переслідують з політичних мотивів, 80 – представники корінного народу. Про це повідомила правозахисниця Лютфія Зудієва на круглому столі, який організувала правозахисний центр «Меморіал» та фонд Бориса Німцова «За свободу». Це, за словами правозахисниці, пов'язано з позицією невизнання окупації півострову, яку кримські татари активно продемонстрували 26 лютого 2014 року на мітингу під стінами Верховної Ради Криму. За це окупанти систематично влаштовують облави на кримських татар, вриваються до них будинки з обшуками і засуджують на тривалі терміни за злочини, які вони не скоювали. Встановлюється абсолютно авторитарна власть на полуострові, і вона укріпляється з допомогою сотень просто обисків, арестів, коли вооружені люди в масках з автоматами в 4-5 утра вриваються в дома мирних людей. Причому це відбувається системно з 2015 року. Тобто до сьогоднішнього дня ми не можемо говорити про те, що ці репресії якимось образом йдуть на спад або успокаюються. Напротив, цифри ростуть, і у нас є серйозне опасення, що вот все це буде продовжуватися далі. Прокуратура Автономної Республіки Крим і міста Севастополя ідентифікувала понад 1300 учасників так званої самооборони Криму. З початку 2020 року 40 учасникам цього незаконного збройного формування повідомлено про підозру. Як повідомляє прокуратура, загалом підозра про створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань повідомлена 237 особам. Так звана кримська самооборона відома тим, що сприяла окупації півострова і причетна до злочинів, велика частина з яких досі не розкрита.